Камерна вокальна скринька. Привіт, мій друже! Сьогодні пропоную тобі зазирнути в музичну скриньку, в якій зберігаються шедеври вокальних жанрів. Камерна музика італійської камери. Кімната, палата. Музика, що виконується невеликими колективами музикантів, інструменталістів або вокалістів. Термін камерна музика. У 16-18 століттях вживали щодо будь-якої світської музики на противагу церковній або театральній. Згодом камерною музикою стали називати твори, розраховані на невелику кількість виконавців та обмежене коле слухачів. Колектив, що виконує камерну музику, називається камерним ансамблем і переважно складається з 2 до 10 осіб. Камерний хор або оркестр налічує від 15 до 20 виконавців. Для камерної музики характерним є тенденція до рівноправності голосів, найтонша деталізація мелодійних, інтонаційних, ритмічних і динамічних засобів виразності, різноманітна тематика. Камерна музика створює лірічний настрій, передає емоції та найтонші порухи душі людини. Які ж музичні жанри містяться в камерно-вокальній скринці? Це пісня, гімн і романс, Камерний спів від вокального мистецтва, пов'язаний з виконанням романсів, пісень та інших вокальних творів у невеликому концертному приміщенні. На межі XVIII і XIX століть чільне місце в музичному мистецтві посіла вокальна музика. У творчості Шуберта, і Шумана та інших композиторів-романтиків, сформувався новий жанр, що отримав визначення як жанр художньої пісні. Борхливий розвиток цього жанру спостерігався в Росії. Пісні та романси писали Глінка. Римський Корсаков, Чайковський, Рахманіна. Бородин. У камерно-вокальній музиці початку 19 століття утвердилися пісні, які мають спільний сюжет або спільних героїв чи музичні образи і об'єднуються у вокальні цикли. Наприклад, відомі цикли Шуберта Глінки. Франц Петер Шуберт Народився у 1797 році і помер у 1828 році, австрійський композитор, один із основоположників романтизму у музиці, автор понад тисячі музичних творів, серед яких майже 600 пісень, дев'ять симфоній, велика кількість творів камерної та літургійної музики. Найважливіше місце у творчості Шоберта посідає пісня для голосу та фортепіано, близький до романсу жанр. У цьому жанрі композиторові вдалося досягти втілення глибокого змісту завдяки тісному поєднанню слова і музики. Вокальні мелодії в піснях Шоберта, що нерідко включають речитативні елементи, переважно характеризуються цілісним музичним узагальненням. Композитор збагатив типи пісень, які існували раніше, створив новий тип пісні з варіаціями в партії фортепіано, а також перші зрілі зразки пісенного циклу. Вокальний цикл Шуберта прекрасна. Мельниківна, написаний на слова поета романтика Мюллера, складається з 20 пісень. Кожна пісня відображає окремий ліричний момент, а разом вони утворюють єдину сюжетну лінію з певними етапами розвитку і кульмінацією. Юний помічник Мельника вирушає в дорогу і бреде за течією струмка, у дорогу куди? Увагу мандрівника привертає водяний млин стій у серці юнака спалахує кохання до прекрасної доньки Мельника, драматична вершина цієї частини циклу, романс Моя, сповнений радості і щастя, проте несподівано з'являється суперник, мисливець у піснях ревнощі та гордість, улюблений колір, зів'ялі квіти звучать мотиви, сум'ятті тривоги і страждання. У заключних піснях гостроту переживань, «Зміння відчуття, пререченості та світла печаль Михайло Іванович Глінка. Родився у 1804 і помер у 1857 році. Російський композитор, засновник Національної композиторської школи та класичної опери, співак, викладач вокалу, використовував власний метод навчання співу. Вокальна творчість глінки різноманітна за жанрами у творчому доробку понад 60 романців, пісень, зокрема на тексти українських поетів. Вокальний цикл глінки прощання з Петербургом, створений на вірші поета Кукольника у 1840 році. Серед пісень циклу особливою дінамічністю вирізняється попутна пісня. Текст було написано з нагоди відкриття першої залізниці між Петербургом і царським селом 11 листопада 1837 році. Попутна пісня зразок світлої, життєрадісної лірики, у ній рух і порив, бурхливе і гаряче очікування зустрічі. Нетерпіння, схвильоване биття серця, фортепіана партія з чітким і пружним ритмом наче передає швидкий рух поїзда, стукіт коліс і миготіння пейзажів за вікном.